Чернівецькій міській раді розповіли про результати аудиту міського шляхово-експлуатаційного підприємства «Міськшепу». Аудит на цьому комунальному підприємстві тривав з середини березня по травень. Термін є досить тривалим. Він пов'язаний з тим, що на початку перевірки було досить складно знайти якусь спільну мову з працівниками підприємства. Документи під час перевірки нам не надавалися в тому об'ємі, в ті терміни, які ми просили. Навіть приходилося писати офіційні листи до них, надати документи, але навіть незважаючи на це, документи все рівно давалися з запізненням і не в тому об'ємі, який ми вимагали, який необхідний для проведення перевірок. Міський голова зазначає, аудити пройдуть на всіх комунальних підприємствах і в департаментах. Вони вже відбулись на спецкомунтранці і в тролейбусному управлінні. І показали жахливий стан підприємств. Ми бачимо, що їх довго і планомірно знищували. І розкрадали. Ну, ви прекрасно розумієте, хто контролював комунальне підприємство. Ну, воно так виглядає, що комунальне підприємство було роздані приватним людям, які мали відношення до попереднього скликання міської ради. І, звісно, є питання до директорів департаменту ЖКГ, тому що, напевно, вони ж точно мали знати, що відбувається на цих підприємствах. За результатами аудиту на Міськшепі виявлено розкрадань на понад 8,5 мільйонів гривень. І це за термін трохи більше року. До прикладу, по GPS машина знаходиться на місці, а по документах вона в цей час їздила по місту і розкидала піщано-сольову суміш. Таким чином списувалися і пальне, і суміш. Асфальтний завод цього року запустився лише в березні, тому що підприємство не виділило грошей. Що стосується переробки асфальту, то асфальтний завод не тільки фактично виробляв асфальтну суміш для міста, він ще і надавав послуги по переробці стороннім організаціям цієї на основі давальницької сировини надавав ці послуги. І фактично ми виявили такий цікавий факт, що дві абсолютно ідентичні калькуляції тією ж датою написані про одна стосується переробки давальницької сировини, інша стосується безпосередньо виготовлення асфальтної суміші. Для міста ціна одна, для переробки вона нижча на 50 гривень там з копійками. Але враховуючи об'єм, який був перероблений, це фактично приблизно десь на 1,5 мільйона гривень збитків безпосередньо підприємства «Міше». Прямих таких збитків, тому що це фактично недоотримана, скажімо так, недоотриманий дохід його. Задарма для сторонніх організацій експлуатувалося обладнання Міськшепу. Ціна, за якою підприємство закуповувало річковий пісок, в два рази перевищує середню ринкову ціну. І фактично просто знову-таки звичайним підрахунком було виведено суму в 3 мільйона майже з половиною гривень збитки підприємства за рахунок такої операції. Тобто, якщо б вони купували б дешевше, відповідно, тобто по ринковим цінам цей річковий пісок, то така сума була б або зекономила, або направлена б на якийсь розвиток підприємства. А ще кількість щебню, піску та піщано-сольової суміші, яка фактично є на підприємстві, на 2,5 мільйони гривень менша за ту, яка відображена в документах. По факту Міськшеп наразі знаходиться в боргах. Обігові кошти відсутні. Із 106 одиниць техніки працює трохи більше 60. Підприємство знаходиться в досить скрутному стані і потрібен буде і час, і зусилля для того, щоб вивести його на якийсь нормальний рівень. Ну, відповідно, я думаю, що ми будемо звертатися і якось прораховувати варіанти і закупівлі нової техніки, і для того, щоб якось підприємство вивести на належний рівень, для того, щоб воно могло надавати якісні послуги. Всі документи по розкраданнях в Міськшепі передаються в правоохоронні органи. Насправді ми розуміємо, це великі суми, і вони вкрадені, ну, нагло і тупо вкрадені, насправді. Ну, ви, в принципі, ви чули, що закупівля матеріалів відбувалася більше вдвічі. Ну, це вже не має меж на нахабності цинізму. Міській раді вже незабаром обіцяють презентувати результати аудитів в комунальних підприємствах «Чернівці Теплокомуненерго» та «Чернівці Водоканал». І кажуть, цифри збитків там будуть в порядку більшими. А із результатами перевірок комунальних підприємств можна докладніше ознайомитися на офіційному сайті Чернівецької міської ради. Лариса Сергієва, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Буковині прикордонники затримали групу контрабандистів. 8 червня на відділенні Біла Криниця відділу Порубне прикордонники затримали 6 осіб, які намагались перенести через кордон сигарети. При спробі затримати порушників останні вдались до втечі, через що прикордонникам довелось здійснити попереджувальні постріли вгору. Це й дозволило правоохоронцям затримати порушників. Чоловіки, за спиною яких були імпровізовані наплічники, заповнені тютюновими виробами різних марок, прямували в бік державного кордону та намагалися переправити тютюнові вироби до сусідньої Румунії. З метою затримання правопорушників прикордонниками було здійснено кілька попереджувальних пострілів у повітря, адже правопорушники намагалися втекти. Чоловіки намагалися переправити 28 ящиків тютюнових виробів. Затримані шестеро осіб не мали при собі жодних документів. Як з'ясувалось згодом, затримані є громадянами України віком від 16 до 26 років, що проживають у кількох населених пунктах Чернівецького району. Зі слів затриманих, їх найняли, щоб перенести товар через кордон за винагороду, яку вони мали отримати вже після виконаної роботи. Особи та тютюнові вироби доправлені до прикордонного підрозділу. Кінцеву крапку в даному правопорушенні визначить суд. Петро Гайдащук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Вже цими вихідними в Чернівцях відкриється центр масової вакцинації проти COVID-19, де охочі зможуть вакцинуватися від коронавірусу. Як зазначила заступниця голови Чернівецької облдержадміністрації Наталія Гусак, важливо вакцинувати якомога більше буковинців саме перед осінньо-зимовим періодом, оскільки саме в цей час медики очікують наступної хвилі ковіду. Чернівецька область буде мати свою особливість в масовій вакцинації, тому що ми б хотіли, обговорили це з міською радою, ми б хотіли бути взагалі дуже близько до населення, і зважаючи на це, в рамках дозволених документів Міністерства охорони здоров'я, вже цих вихідних у нас запрацюють два центри масової вакцинації населення. Перший буде мобільним центром і запрацює він на Калинівському ринку. І також це буде стаціонарний центр вакцинації, який запрацює в Юності Буковини. Туди запрошують всіх чернівчан, які записалися в додатку «Дія». Центр масової вакцинації відрізняються від пунктів щеплення тим, що там одночасно працюватимуть декілька бригад. Вакцинуватимуть вакциною «Коронавак», визнаною ВООЗ. І на відміну від ряду інших вакцин, повторну дозу її вводять за 28 днів, тобто не треба чекати декілька тижнів. Наразі ми в листку очікування маємо близько 7 тисяч людей, які записалися на вакцинацію. З них близько 30% ми вже опрацювали і, скажуть так, що минулих вихідних ми пропілотували два пункти щеплення в Чернівцях і побачили, що запросивши людей, які записані в додаток «Дія», і ми мали кожного дня близько сотні чернівчан, які прийшли в пункти вакцинації. Від сьогодні всі люди, які записалися в додатку «Дія», обдзвонюються і запрошуються на масову вакцинацію цими вихідними. Палац «Юність Буковини» та на Калинівський ринок. Палац «Юність Буковини» вибраний не випадково. Адже, по-перше, погода не дозволяє проводити вакцинацію на повітрі, по-друге, сюди легко добратися громадським транспортом. Якщо ж ви приїхали на автомобілі, вам дозволять скористатися стоянкою Центру адміністративних послуг. А медики ще мають кілька днів для підготовки. Хочу звернутися до всіх жителів Буковини, що оскільки цей центр вакцинації буде діяти на території міста Чернівці, але ніхто не заважає приїхати і тим буковинцям, які записані в додаток «Дії», і приїхати і так само розділити з нами свято вакцинації. Медики готові за ці вихідні вакцинувати близько 2 тисяч чернівчан і буковинців, у тому числі і підприємців Калинівського ринку, ресторанів. А це дасть можливість запобігти подальшим локдаунам. Вакцинація – це метод доказової медицини, який перевірений вже віками, завдяки якому вже була подолана така небезпечна хвороба, як натуральна віспа, і завдяки якому вдається контролювати розвиток епідемії від інших інфекційних агентів. І насправді у нас є вся можливість, будь-яка можливість, така значна можливість забезпечити перехід коронавірусної інфекції в ранг керованих інфекцій. Це дуже важливо, і це можливо зробити за рахунок якраз вакцинації.
Вакцинація також важлива для тих, хто планує відпочинок за кордоном, оскільки є певні обмеження для відпочивальників з України. Але людина, яка має завершену вакцинацію, тобто отримала дві дози і має паспорт вакцинації, може безперешкодно відвідувати курорти. Ми ставимо перед собою таку амбітну ціль, що ті, які прийдуть у центр вакцинації вже цього тижня, отримають першу вакцину, першу дозу вакцини через 28 днів, вони прийдуть у такі ж самі центри вакцинації, отримають другу дозу своєї вакцини і одразу ж на місці, і це абсолютно дозволяється і організаційно можливо, одразу на місці отримують своє свідоцтво про отримання двох доз відповідно вакцини. І можете їхати на курорт. Є ще кілька днів, щоб записатися в додатку «Дія». Контактна особа – сімейний лікар, який також може видати міжнародний сертифікат. Медики запевняють, кількості доз, які вже є на території Буковини, гарантовано вистачить на те, щоб отримати другу дозу. І поставки ще очікуються. Лариса Сергієва, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У центральному корпусі Чернівецького національного університету відкрилась виставка під назвою «Чеська спадщина ЮНЕСКО». Тут представлені фото 13 матеріальних об'єктів історичної культурної спадщини ЮНЕСКО, які знаходяться на території Чеської Республіки. Саме цього року відзначається 10 років, коли колишню резиденцію митрополитів Буковини і Далмації, а тепер центральний корпус ЧНУ, було внесено до списку ЮНЕСКО, а будував її саме чеський архітектор Йозеф Главка. Цей витвір мистецтва – це чудо, на яке ходять дивитися не тільки буковинці, а приїжджають з усього світу на екскурсії люди. Так от це чудо створив чеський архітектор. От у нього його у дворі пам'ятник нас університету є. Я сподіваюся, що глядачі, відвідувачі, котрі тут будуть відвідувати цей прекрасний будинок, також матимуть можливість побачити пам'ятки ЮНЕСКО, котрі знаходяться на території Чеської Республіки. На виставці представлені фото, зокрема, таких об'єктів історичної спадщини ЮНЕСКО Чехії, як історичний центр Праги, історичний центр Крумлова, паломницький костел Святого Яна, Кутна гора із собором Святої Варвари та костьолом Внебовзяття Діви Марії в Седлицях, культурний ландшафт Лидниці Вальтиці, сади і замок у місті Кромержиш та інші. Але у списку ЮНЕСКО знаходяться також нематеріальні скарби чеської культурної спадщини. Це, наприклад, словацький вербуньк, це чоловічий народний танець, який можна побачити на Словацьку, південно-східній частині Моравії. Це також, наприклад, виїзд королів, церемоніальний парад на конях, також на Словацьку. Соколіне полювання, яке символізує стародавні стосунки між людиною та хижим птахом. Масопуст – це традиційний парад з масками перед Великодним постом у районі міста Hlinsko у Pardubickému kraji. Також ljalkarstvo i також takzvaný blaudruk – technika farbування природною фарбою індиго. І на думку генерального консула Чехії у Львові, важливість включення історичної краси до спадщини ЮНЕСКО не лише в їх охороні. Для мене таким же важливим є те, що ці пам'ятки приваблюють і відвідувачів з інших країн. І коли відвідувач приїжджає з іншої країни, наприклад з України в Чехію, або з Чехії, наприклад, до вашого міста, він під час своєї поїздки також зустрічається з місцевими мешканцями. І цей спільний контакт важливий для взаємного пізнання, для подолання різних шкідливих забобонів, для налагодження чудових дружніх відносин. Це для мене дуже важливо. Лариса Сергієва, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».